Флорида сьогодні прокинулася серед ночі від вибухів та гуркотіння. У південноамериканському штаті вигорів хімічний завод. Підприємство наповнювало балони побутовим газом. На зміні було 24 робітника. Усіх оголосили зниклими безвісти. Язики полум'я понад 3 години здіймаються на десятки метрів. У найближчих містечках лунають сирени. Люди метушаться і залишають домівки. Ударна хвиля від 10 вибухів порозбивала шибки у будівлях у радіусі кілометра. На підприємстві досі кілька тисяч великих казанів із легковибуховою сумішю, тому всі рятувальні служби в стані підвищеної готовності. 7 працівників заводу забрали до шпиталю. Ще один чоловік зателефонував і кликав по допомогу. Ми досі шукаємо 24 чи 26 співробітників. Рятувальники евакуюють людей в радіусі 2 кілометрів від підприємства. Завод розташований практично в межах міста Таварес. Нині пожежники не висувають навіть версій причин вогню. До місця техногенної аварії мчать карети швидкої, а над полум'ям кружляють кілька гелікоптерів. Ми почули несамовите гуркотіння серед ночі. Нам лишалося тільки стежити за полум'ям. Люди вибігали з домівок без одягу, взуття і телефонів. Катастрофа у Таверісі – уже 2 велика трагедія. 11 червня в штаті Луїзіана теж прогримів вибух. Хімічний завод «Вільямс» виробляє етилен і пропилен. Це такі легкозаймисті гази. Тоді загинуло 2 людей, 70 поранених. Максим Сомков, ТВАЙ.